про допомогу від союзників, фронт і велику політику. Поговоримо із нашим гостем. Сьогодні у нас у студії Єгор Чернєв, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Я вас вітаю, пане Єгоре. Слава вітаю. Україні! Героям слава! Отже, у нас немає секретів від друзів, як сказав президент, але є секрети від ворогів. Ви, напевно, так само бадьоро проснулися, як всі ми о третій сьогодні? Абсолютно. Так, цей обстріл такий масований, такий щільний вогонь. Чи не пов'язаний він от з тим, що відбувалося під час європейського турне нашого президента і реакції Євросоюзу щодо підтримки? Він щільний, але абсолютно безрезультативний. І це основний сюрприз для росіян. Тому що вони не мають більше жодних ракет, жодного озброєння, яке може якось нам зашкодити суттєво. Тому що ми не могли дійсно перехватувати до цього ані кінжали, ані іскандери, ані С-400, якими вони, на жаль, бомбили українські міста. Зараз ми можемо це робити. І це, знаєте, ставить остаточну крапку в якоїсь умовній технологічній перевазі Російської Федерації над українською армією. Я не кажу вже про західну армію, там переваги не було жодного дня. Тому це насправді більше прощупування, намагання вибити у нас перш за все патріоти, ті самі установки, які можуть перехватувати ці ракети. По-друге, це прощупування того, щоб знайти наші або склади озброєння, які ми накопичуємо для нашого контрнаступу, або там, де тренується наш особовий склад нових бригад, які будуть також задіяні в контрнаступі. І ці намагання відбуваються не тільки в Києві, а й по всій Україні, але, знову ж таки, безрезультативно. І це основне. Ефективне застосування нашими військовими цього іноземного озброєння є чинником того, що президент, як їхав з якоїсь країни, то одразу були заяви очільників цих країн, що вони надають ще підтримки і таку потужну підтримку, майже 3 мільярди надає Німеччина, яка раніше, ми пам'ятаємо, півроку трималася так, ну каски надавала, так? А тут такий прорив. І оце озброєння, Франція, Великобританія, це озброєння, під які бойові задачі воно може бути використано? Ефективно. Давайте розпочнемо з того, що президент Зеленський зараз не їздить в жодну країну, яка не дає щось за цей приїзд. Це такий правильний, я думаю, підхід. І тому кожна країна, яка його зустрічала, вона там анонсувала той пакет допомоги, який вони можуть надати на сьогодні. І цей пакет допомоги дійсно був в деяких країнах рекордним, як в Німеччині. Одноразовий такий. Ми маємо розуміти, що у нас є дві основні складові, де ми використовуємо це озброєння. Перше, на лінії фронту, де зараз йдуть жорсткі бої. Друге, це те, чим ми формуємо наші бригади наступу. Деякі вже сформовані, деякі доформовуються. Ну, тобто це... І навіть є третій, це постійний резерв, який має бути для того, щоб міняти те, що вибуває з фронту, на нове обладнання, постійний ремонт або повністю заміна. Тому ось ці пакети, вони, до речі, включають і ремонтні складові, і запчастини, і так далі, тому що нам постійно потрібно підтримувати те озброєння, яке ми отримали там рік тому, півроку тому, місяць тому, і так далі. Окрім поповнення нового, ще і ремонт. От в цьому контексті ремонту, як сильно дратує Кремль, цікаво, ну, ви не знаєте, але все ж таки може спрогнозувати те, що Rheinmetall німецький і Україна тепер мають спільне підприємство з ремонту, і коли на нові танки можна буде вже очікувати, вироблені в Україні? Мені здається, що вони дратуватися вже. Кожен раз якась новина приходить, і вони, мені здається, що наші партнери кожного разу там на новий щабель виходять. Раніше ми розпочинали зі стінгерів та джевелінів, да, зараз дійшли до спільного виробництва, спільного ремонту, спільних підприємств по ВПК з нашими партнерами. Далі, ну, тільки фінальна інтеграція нас в НАТО, і це буде така крапка дратування, не дратування, але всім абсолютно все одно, що там відбувається на болотах. І нашим партнерам в тому числі. До саміту і до НАТО ми ще дійдемо, а поки що літаки.
От Великобританія заявила про те, що не та ж істерика у Москві щодо літаків, але при цьому Британія заявляє, що вона буде підтримувати і не відступатиме назад. Які країни можуть стати донорами літаків для нас? Ми розраховуємо на те, що основним нашим бойовим літаком буде F-16. З різних причин, тому що це все ж таки четверте покоління літаків, тому що це найрозповсюдженіший літак, його мають багато країн його можуть ремонтувати, багато країн мають умови для навчання пілотів, ну, тобто дуже багато чого. Нам пропонувалися і пропонуються міражі французькі. Але потрібно розуміти, що міраж – це майже те саме, що і Міг-29. Це досить застарілий літак, який ми не хочемо, ну, скажімо так, хотілося б краще. Ми можемо взяти його на озброєння, але все одно не як основний бойовий літак, який ми хочемо бачити в небі над Україною. Французькі, наприклад, літаки є ще «Рафаль». «Рафаль» – це нового покоління, дійсно, літаки. Але проблема літаків Франції, як і всієї Франції, того, що у них є весь спектр озброєння, але кожної зброї по дві одиниці, мовно кажучи. Тому там «Рафалів» у них пару десятків, які вони не можуть точно нам передати в тій кількості, які нам необхідно. Тайфуни, єврофайтери британські – це також не ті літаки, які ми хочемо бачити у небі замість F-16. В доповнення до F-16 – окей. Тому ми все ж таки орієнтуємося на F-16. Ми дуже поважаємо допомогу наших європейських партнерів, але основним постачальником цих літаків і останнє слово за Сполученими Штатами. А вони, остання заява Кірбі була про те, що зараз озброєнням будемо надавати те, що вкрай необхідно, нагально. Йдеться про озброєння для контрнаступу, я так розумію, про наземне. Але от літаки, що може бути найбільш потужним при контрнаступі для збереження піхоти і для успішності того ж самого контрнаступу. І, я так розумію, президент саме про це говорить. І цю тему готуються піднімати в Японії на саміті G7. Які ви вже ознаки бачите, що переломлять цей момент? Все ж таки, літаки нам хотілося б бачити в небі при контрнаступі, але розуміючи часові рамки, ми віддаємо собі рахунок, отчет, що ми не встигнемо отримати ці літаки до початку контрнаступу, який, я сподіваюся, вже розпочнеться дуже скоро. Плюс до того, основним все ж таки основною зброєю ураження є на полі бою артилерія. Артилерія – пріоритет номер один, і боєкомплект для артилерії – 155, 152, 122, різні снаряди – це якраз таки все ж таки більш пріоритетно, ніж літаки в небі. Я абсолютно впевнений, що F-16 з'являться в Україні, з'являться в українському небі, але це питання просто часу, і я думаю, що в найближчі місяці воно буде вирішено. Ще про підтримку Євросоюзу. От у Бельгії, наприклад, профінансують допомогу Україні таким цікавим способом за рахунок коштів, вилучених у підсанкційних осіб з РФ. А як гадаєте, наскільки широкою може бути коаліція, яка буде цю ініціативу підтримувати? Ну, головний прецедент, він стався або станеться, рішення вже прийнято. Тому я думаю, що якраз таки посилаючись на кейси Бельгії, інші країни також можуть приєднатися до такої схеми компенсації нам або того, що було зруйновано на Російській Федерації, або просто на ті необхідні речі, які нам потрібні на полі бою сьогодні. Тому я впевнений, що це рішення буде прийнято у всіх європейських країнах, не тільки європейських, західного світу. І перейдемо до іншої країни, на південь. Туреччина. Вибори. А те, що у них зараз відбувається, як це може вплинути на підтримку України?
Я думаю, що кардинальних змін прям не буде. Хтось, якщо, наприклад, переможе опозиція, то розриву з Російською Федерацією, я думаю, що не варто чекати. Тому що тут, перш за все, Туреччина, як, в принципі, будь-яка країна, перш за все, керується власними інтересами. А власні інтереси у неї з Російською Федерацією економічні досить великі. Окрім, мабуть, окрім Заходу, да, який зараз відстоює все ж таки разом з Україною свої цінності. Туреччина – це дещо інша культура, інша країна, тому, можливо, посиляться взаємовідносини з Заходом у опозиції, можливо, почнуться якісь санкції, але точно не буде розриву з Російською Федерацією навіть при зміні влади в Туреччині. Чим закінчився перший тур? Пропоную подивитися сюжет. У Туреччині обиратимуть президента у другому турі. У першому, за результатами підрахунку голосів, чинний президент Реджеп Ердоган здобув 49,5% голосів, а його головний суперник, спільний кандидат від опозиції Кемаль Кілічдароглу, отримав трохи менше – 45%. На виборах до парламенту переміг президентський блок. Опозиційний союз отримав в півтора рази меншу підтримку. При цьому міжнародні спостерігачі зауважили, хоч чинна турецька влада і користувалася адмінресурсом, та тисла на опонентів. В цілому вибори були конкурентними. Що ж далі чекає на Туреччину? Та як це вплине на взаємини з Україною? Дізнаєтесь у сюжеті Ольги Жидецької. Туреччина переводить дух після історичних виборів. Уперше за 20 років правління Таїпа Ердогана опозиція впритул наблизилася до того, щоби посунути його з головної посади в країні. Основний опонент чинного президента Кемаль Кілічдароглу отримав близько 45% голосів. І попри те, що Ердоган таки обійшов його майже на 5%, лідер опозиції впевнений, у другому турі він точно переможе. Якщо наша нація скаже, потрібен другий тур, ми це з радістю приймаємо. Ми точно виграємо ці вибори у другому турі. Це побачать усі. Ердоган хоч і розраховував на тріумф у першому турі, як завжди до цього, результатом має бути задоволений. Його блок отримав майже 50% у парламентських перегонах, тоді як опозиційний союз – лише 25%. При цьому для президентської політсили рівень підтримки виявився кращим, ніж обіцяли деякі соцопитування. Вибори 14 травня стали для нашої країни ще одним святом демократії з чистою перевагою. Ми лідируємо. Отже, другий тур президентських перегонів відбудеться 28 травня. Тим часом міжнародні оглядачі назвали нинішню кампанію, хоч і далеко не бездоганною, але в цілому конкурентною. До слова, явка на виборах встановила рекорд і сягнула небувалих 90%. Це хороша новина, тому що це дуже чіткий знак про те, що турецький народ цінує свої демократичні права на участь у виборах. І що він цінує демократичний інститут. Це велика, велика перемога. Висока явка, серед іншого, свідчить про активну залученість турків у політичний процес. І справді, на виборчі дільниці масово прийшла зазвичай досить аполітична молодь. Водночас невеликий відрив між кандидатами вказує на поляризацію думок і ціннісний розкол у суспільстві. Адже тих, хто прагне змін, європейського курсу та світської моделі для Туреччини, дедалі більше є. Ми хочемо демократії, ми хочемо країну, інтегровану у світ. Процвітаючу країну, яка подолає проблеми землетрусу та економічні проблеми. Для наших дітей, нашої родини та світу ми хочемо, щоб це був хороший вибір. Туреччина хотіла, щоб так було. Ми хотіли цього. Опозиція загравала з робітничою партією Курдистану та іншими речами. Усе це проблеми, і ми дуже емоційна нація. У другому турі на виборах переможе Таїп Ердоган. Щодо прогнозів на другий тур, політологи вважають шанси Ердогана дещо вищими. Про це свідчить значна підтримка його політсили на виборах до парламенту. До 28 травня кандидатам потрібно мобілізувати на свою користь електорат, який ще вагається. Але таких украй мало. Це знову ж таки засвідчила висока явка.
Мова хіба що про прихильників третього кандидата в президенти Сінана Огана, який набрав 5%. Він пообіцяв подумати, яку сторону підтримати. У будь-якому разі, хто б не переміг, впевнені політологи, для Туреччини ці вибори принесуть зміни. От переможе, наприклад, кандидат від опозиції, він не буде мати абсолютної влади. Почнеться протистояння. Я не виключаю, що через певний час, можливо, буде ситуація і позачергових виборів, ну, як мінімум, парламентських, внаслідок цього протистояння. Якщо Ердоган залишиться, ну, йому буде важко керувати тими самими методами, як і раніше. Як це позначиться на зовнішній політиці і відносинах з Україною? Досі Туреччина займала максимально прагматичну позицію і, напевно, на ній і залишиться. Не прагне змін і Росія. В Росії не приховують. Вони більше симпатизуються Ердогану. Ну, з Ердоганом вже є домовленості певні, там по атомній угоді, там по газу, по торгівлі і так далі, по санкціях. А якщо буде новий президент, з ним ще треба домовитись. І, зокрема, неформально домовлятися, і невідомо, чи вдасться домовитися. Ну і найближчим часом, впевнені політологи, Росія не омине нагоди вдатися до шантажу по зерновій угоді. Тож найближчий тиждень до 18 травня чергової дати пролонгації обіцяє бути досить насиченим. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Нагадую, у студії сьогодні наш гість Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ви сказали, що неважливо, хто переможе, все одно це така вже стала позиція Туреччини – підтримувати Україну в цій війні. Однак, от експерти кажуть, що Кілічдароглу, він більш проєвропейський і дозволяв же ж собі висловлюватися дуже так неприємно на адресу Путіна, на адресу Кремля. Якщо він переможе, наскільки це може поміняти от розстановку сил на великій карті? Я сказав, що не буде розриву з Російською Федерацією. А щодо України, я думаю, що може бути все ж таки позиція може змінитися в кращу сторону, але через знову ж таки через там якесь санкційну політику, через те, що Туреччина захоче зблизитися з Заходом, зблизитися з Сполученими Штатами, вирішити свою проблему з F-35, з якими там у них застрягла програма. Тому тут якийсь баланс інтересів може бути досягнутий за рахунок погіршення інтересів з Російською Федерацією. Але розриву точно не буде, тому що зав'язані досить сильно Туреччина з Російською Федерацією економічно. Більш того, зараз в Туреччині не найкращі часи щодо економічного становища, тому можуть бути такий дрейф в сторону Заходу, в сторону України, але сподіватися на якусь кардинальну зміну, я думаю, що не варто. Ви слідкуєте за перебігом виборів? Вас результати здивували? Я залишу це питання без відповіді, тому що ми не можемо ставати на жодну сторону на сьогоднішній день, поки хтось не переміг. Активно. 90% я взагалі не пам'ятаю явки в будь-якій країні. Це запит дійсно на зміни, але разом з тим 50% за діючого президента. Це також говорить про те, що у нього велика підтримка і буде другий тур дуже-дуже спекотним. І велика роль була його в переговорах щодо зернової угоди. Нині росіяни фактично блокують зернову угоду, подовження зернової угоди. Яка нині ситуація, який вихід? Вони хочуть продавати через нас свій аміак, прокачувати, тому що вони розуміють, що на цьому втрачають. Ми проти, звісно, цього. Вихід. Вони можуть спробувати вийти з цієї угоди і, ну, скажімо так, подивитися на реакцію Туреччини. Можливо, вони з цим скористуються, поки йде або зміна влади, або там післявиборчий цей процес. Але разом з тим і у нас з'явилися дальнобійні ракети, які можуть цей флот
потопити, якщо вони будуть блокувати наші суда з зерном. Тому я думаю, що окрім ось цих лякалок, що вони зараз розірвуть чи вийдуть з угоди чи шантажу, воно далі нікуди не піде і буде продовжуватися наш транзит, не транзит, а постачання нашого зерна. Як на це впливає те, що Китай є головним імпортером українського зерна? І буде якась реакція, як гадаєте? Чи це за лаштунками вони можуть вплинути? Це не той рівень. Це тактичний рівень для Китаю. Партнерство з Російською Федерацією для них все ж таки стратегічний рівень, тому що вони, як сказав Сі, прощаючись з Путіним, що це зміни. Ми зараз робимо зміни, які будуть відображатися на майбутнє сторіччя. Вони хочуть переділити світ і пересунути полюси тяжіння, тому якесь питання зерна тактичного рівню, я думаю, що не завадить їхнім планам. Але, знову ж таки, Китай буде зважати на те, чим закінчиться ця війна. Коли лідери світові відвідували Київ, в них кардинально мінялася, можна сказати, що така, кардинально мінялася позиція до цієї війни. Шольц, Макрон, Штайнмайер, спецпредставник Китаю. Його візит до Києва, як ви вважаєте, змінить позицію Китаю? І чого взагалі очікує Україна від цього візиту? Китай – це не демократія. Там немає місця симпатіям і персональному сприйняттю. Там є вертикаль партії, вертикаль влади, єдина політика. Тому я дуже сумніваюся, що щось там Буча або Ірпінь або Херсон, якщо він туди поїде, або там інші якісь розбомблені міста України, він подивиться. Навіть напише доповідь Сі або там куди ще, але кардинально на це не вплине на позицію Китаю. Зараз його візит – це більше для того, щоб показати, що ми намагаємося брати участь у мирному врегулюванні цієї війни, показати, що Китай є глобальним гравцем, глобальний гравець не може собі дозволити ігнорувати, якщо ти претендуєш на роль лідера, ігнорувати процеси, які йдуть по світу, особливо такі, як зараз відбувається в Україні. Вони довели, що вони можуть бути ефективними з Іраном та Саудівською Аравією, коли їх помирили. Зараз вони намагаються і тут виступати посередником. Тому зміни кардинально не буде, але потрібно розуміти, що Китай і не буде допомагати Російській Федерації виграти цій війні, надавати озброєння, але й не буде намагатися не дати провалитися аж так, тому що це їх стратегічний партнер, щоб вони там провалилися абсолютно до капітуляції, мовно кажучи. Тобто Китай проти розпаду Росії? Да. А чому? Тому що їм вигідна слабка Росія, яка буде абсолютно під владою Китаю, яка буде також ресурсною базою для них, але все одно там відігравати, знову ж таки, можливо, роль такої пугалки, для лякалки для Європейського Союзу, щоб можна було кожного разу побряцати зброю, але не Китаю прямо, а ось через такого проксі. Тому вони не хочуть розвалу, розпаду Російської Федерації, але і не дадуть, я думаю, що їм там, і не підуть на ескалацію, щоб давати їм озброєння, щоб Росія тут пішла далі. Липневий саміт у Вільнюсі НАТО. Що ми туди їдемо з гарантіями безпеки. Хочемо, щоб цей пакет підтримали. Вже Німеччина, Франція підписалася під тим, що вона підтримує Україну у вступі до НАТО. 18 держав вже є. Які перспективи у нас? Наскільки це реально? Що саме? Гарантії безпеки реально, перспективи реально, запрошення конкретне з конкретними датами, я думаю, що не зовсім реально саме на цьому саміті. Але я сподіваюся, що на наступному, який буде в Вашингтоні, це буде якраз таке питання номер один. Зараз ми хочемо почути абсолютно чіткі запевнення від Альянсу, що вони чекають нас після війни,
коли дозволять умови безпеки. Ось такого формулювання нам буде достатньо, плюс гарантії безпеки до того часу, як ми станемо повноцінними членами НАТО. Ось це, я думаю, що максимум, який ми можемо на сьогоднішній день отримати на саміті в Вільнюсі. Але ставили трошки вищу планку. І міністр закордонних справ, і президент говорили про те, що якщо не приймаєте до НАТО, то розпишіть по датах, коли і як цей процес буде відбуватися. Такий графік ми можемо отримати? Чіткий вже? Графік щодо набуття членства, знову ж таки, після війни, ми також просимо, тиснемо, вимагаємо на різних шаблях, в різних форматах, прописуючи той вордінг, ті конкретні слова чи фрази, які ми хочемо побачити в фінальному комюніке саміту. І ці пункти також там є. Сподіваюся, що ми їх отримаємо і по результатам, по ітогам цього саміту. Хто лишається лобістами? Наскільки скоротилася кількість країн-лобістів Росії, от в Євросоюзі, зокрема? Росії? Росії. В Росії є не ті, щоб лобісти, проксі такі країни типу Угорщини. Яка заблокувала допомогу. Я думаю, що можна тут поставити крапку. Тому що ну, ми будемо Сербію брати, вона все ж таки не в Євросоюзі. Да? Це така маленька Росія всередині Європи, але вона ні на що не впливає. Угорщина так іноді ставить палки в колеса, і сьогодні вони заблокували ще там півмільярда доларів допомоги Україні. Нагадаю, що минулого року вони 18 мільярдів заблокували загальної допомоги від Європейського Союзу, але знайшли на них важелі. Тут питання в тому, що Орбан керується простим правилом. Хто дає гроші, той і замовляє музику. Довгий час гроші надходили від Російської Федерації, і десь вони, я думаю, що ще надходять, і в тому числі через дешевий там газ і нафту. Але разом з тим він же отримує також від Європейського Союзу. І коли Європейський Союз починає йому прикручувати гайки і десь зменшувати фінансування, то він починає розповідати, та я з дитинства за Україну. Тому я думаю, що це питання буде вирішено. Ви згадали про цю допомогу 500 мільйонів євро. Які там критерії, щоб її отримати? Тобто Угорщина може розблокувати, Орбан може розблокувати надання цієї допомоги? Да може. У Орбана постійне питання – це мовне питання. Ми ж розуміємо, що вони використовують нашу Закарпатську область для того, щоб дестабілізувати там ситуацію, розповідаючи про утиски, нібито утиски угорського, мадярського да, там, населення, або що ми не даємо навчатися на їх рідній мові в Україні. Але це єдине правило для всіх. Єдине правило для всіх українців, що українська має бути державною формою і мовою навчання у всіх закладах. Так ми йшли довгий час на поступки, переносили це в дію цього закону, який переводить повністю школи на український і виключно український язик. Так, можуть бути там національні меншини, але там в відсотковому співвідношенні, але не може бути повністю регіон, який не знає української мови в Україні. І це проблема. І це проблема, яку використовує потім Орбан, тому що ці люди, в тому числі, і мають другі паспорти, і голосують, вони там потрібні, як, в принципі, електорат, який перетинає кордон і голосує потім за Орбана, коли там чергові вибори. Тому це маніпуляції. Це маніпуляції, які він використовує, на жаль. І коли ми вирішимо цю проблему, він почне щось там інше шукати. Це просто проксі Російської Федерації у Європі, який ставить палки в колеса. А тепер поясню, чому питала, тому що, а чому ж так санкції не хочуть, все ж таки і ухвалюють санкції, але от на метал, на алмази не хочуть? Тут все і просто, і складно, тому що санкції ж працюють в обидві сторони. Санкції погіршують стан і тих, хто вводить санкції. І Бельгія довгий час у ВВП якої огранка алмазів і взагалі цей
ця сфера бізнесу займає досить велику долю. Вони дійсно не могли це прийняти рішення. І там, ще півроку тому ми були в Бельгії, якраз таки спілкувалися з і бельгійським парламентом, і представниками уряду. І вони коливалися, тому що розуміли, що вони втратять дуже багато. Зараз нібито все ж таки рішення це прийнято, і вони готові до санкцій проти російських алмазів. Але будемо чекати реально, коли воно буде прийнято. Щодо металу, також це ж один з основних елементів взагалі там машинобудування, багатьох сфер важкої промисловості. І звісно, що потрібно диверсифікувати цих постачальників перед тим, як обрізати повністю. Гарний підход щодо з одного боку і не зменшення обсягів, але зменшення доходів Російської Федерації був впроваджений щодо стелі на нафту, на ціни на нафту. Тобто об'єм не зменшився. Ми так само, там або інші країни так само отримують ці корисні копалини, але бюджет Російської Федерації отримує менше, менше і менше. Я думаю, що такий підхід може бути застосований і до металу, як мінімум. Будемо сподіватися. Я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. До нових зустрічей. Дякую. Це був Ігор Чернів, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.